Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас інформація буде просто геніальна. Найголовніше слово цього відео – це перенос. Що таке перенос? Це коли ви маєте стосунки з якоюсь людиною, але ви її сприймаєте спотворено. Ви думаєте, що вона до вас погано ставиться? Ви маєте стосовно неї сором, провину, ви її боїтесь, чи навпаки вона вас бісить. Тому що в минулому ви мали реальний негативний досвід стосунків, в яких вас ображали, піддавали сексуальному насильству, критикували, цькували, не приймали, вам зраджували, вас буліли, і ви це запам'ятали. І тепер ви цю людину використовуєте як екран для того, щоб на неї спроєкувати свій минулий негативний досвід. І, звісно, це псує стосунки, тому що ви не знаєте, як ця людина ставиться до вас насправді. І на превеликий жаль, ви цього не усвідомлюєте. І в той момент, як ви маєте цей перенос, ви свято переконані в тому, що це і є реальність. Як от Раміна, наприклад. Вона розповідала, що в дитинстві її буліли. І тепер вона на своїх глядачів переносить цей хейт. Вона постійно бачить хейт. Вона звертає на нього увагу. Вона про нього дуже багато думає. Вона з ним бореться. Цей хейт викликає в неї стрес. Тобто вона все своє життя присвятила тому, щоб тепер боротись з цим вимишленим хейтом. Тобто перенос – це чорно-білі картинки в нашій голові. Це коли ми не можемо бачити реальність. І Раміна, вона не може тепер будувати щасливі, веселі, прості, безпосередні стосунки зі своїм глядачем, тому що вона постійно відшукує цей хейт, і вона його дуже-дуже сильно боїться. Давайте ще більше прикладів, як ви можете зрозуміти, що у вас є перенос. Друзі, скоріше за все, у вас є перенос. Просто ви його не усвідомлюєте. Якщо у вас є будь-які стосунки, якими ви на 100% не задоволені, в яких ви відчуваєте, що у вас є блок, якесь хронічне непорозуміння, у вас, скоріше за все, є перенос. Тому що саме перенос є, на жаль, таємничною причиною абсолютно всіх конфліктів, сутичок, непорозумінь, чварок, сварок, коли ви втрачаєте емоційний контакт з людиною, коли ви не можете з нею порозумітись, тому що насправді конфліктувати – це абсолютно не важко. Це відео також і про друге, найголовніше правило щасливих стосунків – це конфліктувати в ненасильницькій формі, коли ви людині спокійно, впевнено, аргументовано кажете, що вам не подобається в стосунках, що вона може зробити для того, щоб ви стали більш задоволеними ними. І конфлікт мати дуже легко, дуже просто, коли у вас немає переносу. Знаєте такий експеримент, коли людей зачиняли в одній кімнаті, і вони не знали, коли їх випустять. І всі ці люди, коли їх все ж таки випускали, виходили просто найліпшими друзями. Тому що коли вас зачиняють в кімнаті з якоюсь людиною, ви розумієте, що ви можете чи з нею мати погані стосунки, чи гарні. І ви розумієте, що набагато вигідніше вам мати гарні стосунки. І ви просто з нею домовляєтесь. І конфлікт ви не можете розрішити. І ви не можете позбутись свого блоку. Тільки тоді, коли у вас є перенос, і коли ви сприймаєте цю людину спотворено. Тому що коли ви їй щось кажете, а воно адресоване не їй, а вашій людині з минулого, всі ваші претензії, всі ваші прохання, звісно, ця людина вас не зможе зрозуміти. Вона не зможе вам зробити те, що ви хочете, тому що це взагалі до неї жодного відношення не має. Наприклад, ви дівчина, і ви зустрічаєтесь з хлопцем, і ви начебто знаєте, що ви його кохаєте, він вас кохає, він розумна, інтелігентна людина, ви файно проводите час, у вас прикольний секс, але іноді на вас щось находить, і ви починаєте ображатись на нього, плакати, кричати, і ви йому кажете: ти мене не кохаєш, ти мене кинеш, ти залицяєшся на якусь дівчину, ти вже з кимось листувався, тобі вже хтось подобається, я знаю, що ти мене кинеш, ти точно мене кинеш. Він вас переконує. Він каже: ні, я тебе кохаю, я тобі не зраджую, ні, я ще тобі не зрадив, ні, я ні з ким не листуюсь, вона мені не подобається. Але він не може перед вами виправдатись, тому що, давайте одразу з джерелом, тому що ваш батько кинув вашу маму, він мамі зраджував, він пішов з родини, і він також зрадив вам, тому що він не звертав на вас уваги, він не займався вашим вихованням, і у вас, по суті, не було батька. Але тепер вже
недовіру, образи, гнів. Ви будете відчувати підозру, ревнощі стосовно саме цього хлопця. І ви будете не усвідомлювати, що це ваш перенос, а ви будете дійсно боятись, що цей хлопець, він насправді такий. Чи, наприклад, у вас є керівник, і в його присутності вас просто паралізує, ви стаєте таким напруженим, ви не можете жодного слова вимовити, ви не можете жартувати, ви не можете легко поводитись. Якщо він вас похвалить, ви просто вмрете. Якщо він вас, не дай Боже, покритикує, ви потім будете тижнями на нього ображатись, думати, розкручувати цю негативну спіраль, на що він вам це сказав, ви будете боятися, що він вас звільнить, і ви будете ставати таким догодливим. І вам дуже пощастить, якщо цей керівник, він буде адекватною людиною. І тоді у вас просто буде блокуватись ваша працездатність, ви не зможете нормально працювати, тому що ваш перенос і ваш страх перед ним буде вас блокувати. Але якщо ця людина буде тираном, він вас доведе до 4-ї стадії емоційного вигорання, тому що він на вашій догодливості буде їздити, поки вас не вб'є. Як зрозуміти, що, скоріше за все, ви перебуваєте саме під впливом переносу? По-перше, ваша емоційна реакція перебільшена, вона набагато інтенсивніша, ніж той стимул, який її викликав. Наприклад, ваш хлопець вам каже, щось тебе сьогодні посипало на обличчя, а ви боїтесь, що він вас розлюбив, що він вас вважає невродливою, некрасивою, у вас паніка вже. І ви думаєте, як він може мене критикувати? Чому він мене не приймає такою, яка я є? Чому він не може просто мене кохати? Чому він не може мене сприймати як людину? Тобто у вас паніка, злість, образи на 10, а він вам просто сказав якийсь нейтральний факт. Він зовсім не хотів вас образити. І друга ознака, ця ваша реакція, вона відтворюється в різних стосунках. Наприклад, в кожних ваших стосунках ви розумієте, що вас не кохають. Тобто ви так відчуваєте, що вас не кохають. Чи в кожних стосунках ви боїтесь, що за вашу думку, що за ваші жарти, що за ваше почуття гумору вас відкинуть, вас закритикують і вас не приймуть, тому що ви якась неправильна людина, дивнувата, не така, як треба, не така, як всі. Перенос може бути час від часу чи постійно. Коли він час від часу, це ознака невротиків, тому що невротики здатні сприймати людину також і адекватно. Наприклад, якщо 70% часу ви сприймаєте цю людину так, що вона розумна, дружня, добре до вас ставиться, нічого поганого вам не хоче зробити, а потім на вас зненацька раптом спадає якась шторка, і ви починаєте на нього ображатись, злитись. Ви думаєте, він тупа людина, він мене не любить, і я його теж не буду любити. Фу, пішов він в сраку. Взагалі, як так можна до мене погано ставитись? Це, скоріше за все, ви невротик. А також вас може просто наглухо заблокувати. Але перенос, він включається не зненацька і не раптом. Він включається під впливом тригерів, коли вам щось нагадує ваших батьків чи тих, хто вас ображав. Наприклад, у вас може не бути переносу ні з ким, крім дорослих жінок, які вам будуть чимось нагадувати вашу маму, чи крім нарцисів, які вам будуть нагадувати якогось нарциса, який вас ображав, чи в тих подіях, які вам будуть потенційно нагадувати вашу травму. І саме перенос є наріжним камінням всіх неврозів, тому що це така індивідуальна форма прояву посттравматичного стресового розладу у невротиків. Тобто ваш перенос – це форма того, як ваша психіка тепер намагається захищатись від потенційних загроз і робить все можливе для того, щоб ця ситуація травматична в минулому, вона не відтворилась, не повторилась. Тобто психіка, вона якби намагається захищатись, але вона вже бореться гіперреактивно з тим, чого немає. Перенос складається з 4 елементів. Перший елемент. Ви думаєте, що ця людина така ж сама, як ваш батько, чи мати, чи той, хто вас ображав. Наприклад, Раміна думає, мій глядач хейтер, він ненавидить мене, він злий, він недобрий. Чи коли я створила свій перший російськомовний ютуб-канал, для мене довго мій глядач – це був частково моя мама, яку було дуже складно вразити, і яка вона постійно була хронічно розчарована. Тобто я вже намагалась бути такою ідеальною, але я все одно бачила дуже багато, про що мені можна буде сказати, що я була тут не ідеальною, тому що моя мама реально вимагала від мене вербально та невербально, щоб я була ідеальною. Другий елемент переносу – це коли ви думаєте,
ця людина зробить мені щось погане. Вона мене буде критикувати. Я роздягнусь, а вона скаже: ти жирна. Я щось пожартую, вона скаже: ти тупа. Я захворію і не зможу заробляти гроші, а вона мене не підтримує. Я тільки-тільки розслаблюсь, тільки-тільки довірюсь, а вона мені зрадить та кине мене. Тобто ми боїмось, що нам в стосунках зроблять те саме, що нам робили наші батьки чи люди, які нас ображали. Третій елемент, коли ви думаєте, що ця людина, вона не зробить вам того, що вам треба для задоволення ваших потреб. Він мене навіть не похвалить, він мене не підтримує, він мене не зрозуміє, він мене не схвалить, він мене не прийме, він не подарує мені подарунки. Я не можу йому довірятись та розслаблятись в його присутності. Але четвертий елемент – це повна магічна хрінь. І це те, що знають реально тільки найдорожчі психоаналітики у світі. Друзі, я вам чесно скажу, ця інформація збереже вам тисячі і тисячі доларів. І також багато років. І також вона вам додасть нову, неповторну оптику, секретну. Я розповідаю про це абсолютно безкоштовно, тому що вам пощастило. Ви українці. А моя мета, як ви пам'ятаєте, це зробити українців психічно найпотужнішою нацією на землі. Тому зараз ви будете знати про комплементарне відлуння трансферентного об'єкту. Що це таке? Наприклад, у вас була гіперактивна мама, яка постійно за вас все робила, яка блокувала вас ініціативу. І ви, підлаштовуючись під неї, ставали безініціативною, дуже пасивною людиною. Тобто ви сформувались як відбиток з вашої мами. І тепер ви, отакий, зустріли дівчину. І ви починаєте з цією дівчиною зустрічатись, а вона кожного разу бачить, що ви пасивний, вона бачить, що ви пасивний, вона дивиться на це, і вона починає під вас підлаштовуватись. І, по-перше, ви викликаєте в ній ті самі емоції, які були в вашої мами. Тобто вона починає, ця дівчина, стосовно вас відчувати стурбованість, занепокоєність, вона починає брати відповідальність за вас на себе. І з часом вона стає такою самою, як ваша мама, трошечки підлаштовуючись вже під вас. Чи, наприклад, Раміна, знову ж таки, її буліли та утовкмачували їй. В мене наступне відео буде психорозбор Раміни. Друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, який в Раміни є діагноз і як ви вважаєте, що буде в наступному відео. Отже, її коли буліли, їй утовкмачували, що вона тупа. І вона тепер думає, що вона тупа, і вона не тільки бачить в усіх людях хейтерів, але деяких людей вона реально тепер бісить тим, що вона думає, що вона тупа. Тобто ми, коли маємо стосовно себе емоцію та переконання, імплементоване з інших людей, тепер заохочуємо людей на те, щоб відчувати те саме стосовно нас. Тобто ми в них провокуємо цю емоцію. Чи, наприклад, дівчинку в дитинстві батько чмирив. Він їй казав: ти потвора, ти несексуальна, в тебе криві ноги. І тепер ви відчуваєте себе несексуальною, і ви не одягаєте сексуальне вбрання, ви не розкуто поводитесь. Тобто ви тепер і одягаєтесь, і поводитесь так, нібито ви не сексуальна. І тепер, коли ваш хлопець, він буде вас бачити як сексуальну, але ви будете його поступово переконувати в цьому, то ви можете його і переконати. Тобто тут вже починається така боротьба. Якщо людина навіть нас кохає, і вона хоче нас трошки полікувати своїм коханням, ви можете бути більш впертим, наполегливим в тому, щоб переконати її в тому, що ваш негативний досвід був реальним, і він буде впливати тепер на все ваше життя. Зараз ми з вами легко, невимушено все це розплутуємо в йоду рішень. Отже, друзі, що робити, якщо ви з'ясували, що у вас є перенос? Я підготувала для вас пам'ятку, за допомогою якої ви абсолютно самостійно та безкоштовно зможете пропрацювати будь-який свій перенос. Не забувайте, будь ласка, про моє призначення, мету мого життя. Я повинна припинити існування психотерапії у світі. І я це зроблю за допомогою того, що всі психотерапевтичні знання будуть абсолютно просто, легко, невимушено
вимушено, природньо імплементованим в мозок всіх людей. І ви всі будете знати все те, що знаю я, і це буде так само просто, як 2 + 2 = 4. Не бійтесь самостійно працювати над своєю психікою. Це абсолютно безпечно, дуже цікаво, безкоштовно і надзвичайно ефективно. Крок перший. Вам треба провести самостійний аналіз переносу. Ви берете людину, на яку у вас є перенос, і виписуєте абсолютно всі свої негативні думки та емоції стосовно неї. Тобто, вона мене кине, він мене не кохає, він буде знецінювати мене, він буде критикувати мене, він думає, що я жирна, він думає, що я неприваблива, він вже залицяється до якоїсь іншої дівчини. Протягом того, як ви будете виписувати всі ці свої думки, ви вже позбудетесь уникання них, ви зможете усвідомити їх набагато ліпше, тому що дуже важливий елемент переносу – це ваша інтолерантність до того, щоб до вас хтось погано ставився. Ви настільки панічно цього боїтесь, що вас відкинуть, що вас не будуть схвалювати. І коли ви вже усунете це уникання і споріднитесь з цими думками, вони вже припинять бути для вас такими страшними, такими трагічними. Вам вже буде легше і рівень ваших перебільшених негативних емоцій трошки зменшиться. Напруга спаде, ви відчуєте себе більш розкутими. Але так само вся ця інформація, тобто сукупність прописаних думок та емоцій стосовно цієї людини, тобто сукупність всього вашого переносу та його елементів будуть служити нам як інформація для нашої подальшої роботи. Після того, як ви проаналізували весь свій перенос та виписали його, вам треба методом перебору знайти людину, яка була джерелом вашого переносу. Зазвичай це дуже легко робиться, тому що цей зв'язок причинно-наслідковий є очевидним. Люди несвідомо вже знають джерело своєї психологічної травми. Тому ви просто трошечки можете подумати про це, і ви обов'язково знайдете своє джерело. Після того, як ви знайшли людину чи людей, які були першоджерелом вашого неврозу, тобто людьми, які викликали в вас психологічну травму, ви будете прописувати до них листи. Це будуть просто емоційні листи, які ви будете прописувати протягом 2 тижнів по 30 хвилин на день. Ви абсолютно мішма за методом вільних асоціацій прописуєте всі свої негативні, травматичні емоції та думки, які в вас були протягом того, як ви перебували в тих ситуаціях. Тобто, наприклад, якщо ви будете писати листи своєму батькові, ви будете просто писати, чи йому це безпосередньо, чи про нього, про його дитинство. Ви будете згадувати різні ситуації, в яких ви були, що він вам там казав, що він вам робив, як ви тоді почувалися. І дозвольте своїм емоціям всім змінювати одне так, як це іде. І там будуть і образа, і любов до нього, і жаль, і гнів, і страх, і почуття провини, і сором. І там також будуть спроби розібратись, чому він такий. Тобто ви будете думати, батько, чому ти став таким? І згадаєте, що він вам розповідав, що його батько також до нього жорстоко ставився. Так мозок позбувається психологічної травми, тому що він переводить ці згадки з емоційного ядра, з амігдали в гіпокамп. Це відділ нашого мозку, який відповідає за пам'ять. І таким чином будуть перезаписуватись ваші згадки про це минуле, і вони будуть інтегруватись в загальну лінію вашого життя. Третім кроком я вам хочу запропонувати зробити конфронтацію з тим, хто вас ображав. Але цей крок буде не обов'язковим, але обов'язковим буде цей крок 2Б, коли вам треба прописати конфронтаційний лист до того, хто вас ображав. Що це таке? Це система аргументації. Уявіть собі, що ви будете розмовляти з цією людиною, і вам треба буде донести до неї інформацію, що вона вас піддавала насильству. І конфронтаційний лист – це серія аргументів, доводів та переконань, коли ви цю людину переконуєте в тому, що вона була неправа, вона вам зробила погано. Конфронтаційний лист включає в себе 4 елементи. Перше, що ти робив? Коли ти робив мені те, і те, і те, і те. Коли ти мене лаяв, ображав, коли ти на мене в насильницькій формі висловлював свою агресію. Другий елемент. Я відчував себе так, так і так. Я відчував образу, несправедливість, я відчував злість на тебе, я дуже хотів, щоб ти мене любив, я дуже хотів, щоб ти мене схвалював, мені так не вистачало уваги від тебе. Крок третій. Ви показуєте, як це відобразилось на мені в теперішньому часі. Тобто через те, що ти постійно мені казав, що я потвора, що я жирна, що в мене криві ноги, я тепер почуваюся несексуально, я соромлюсь
одягатись так, як я хочу, я не можу вільно проявлятись як жінка. Тобто ми проводимо паралелі, в першу чергу для самих себе, між причиною та наслідками. І четвертий елемент, як я хочу, щоб тепер ти поводився зі мною. Наприклад, тепер я хочу, щоб ти мене поважав, хвалив, вибачився переді мною і визнав, що тоді, коли ти піддавав мене насильству, ти був неправий. Але це ще не головне. Головне тепер прочитати цей конфронтаційний лист і з'ясувати, в яких моментах ви починаєте ніяковіти, стидатись самих себе, щось дуже нечітко, мляво так вимовляти. Для цього вам треба взяти телефон і записати себе протягом того, як будете читати цей лист. І потім, коли ви будете дивитись це відео, ви будете бачити вже, де ви сиплетесь та зазнаєте поразки. Тобто, наприклад, ви кажете: «Мам, привіт, я повинен тобі сказати, що ти піддавала мене насильству». Чи там, наприклад, коли ти мене била, я відчував гнів. Тобто, коли ви бачите, що вміст того, що ви читаєте, він не збігається з вашою емоцією. Наприклад, ви читаєте про те, що ви відчували гнів, а невербально ви транслюєте те, що ви відчуваєте провину, страх чи сором. Це означає те, що ваші батьки забороняли вам прояви злості на свою адресу, і вони це робили за допомогою щеплення. Вони вам казали, що за свою злість на них ви повинні відчувати почуття провини чи сором. І вони це робили за допомогою того, що вони вам утовкмачували, навіювали якесь переконання. Типу, як ти можеш на мене злитись, коли я тебе народила, я ночами не спала, я витрачала всі свої гроші на тебе, і тепер ти повинен витрачати всі свої гроші вже на мене, щоб віддячити мені. Коли ви бачите, що ваша емоція не збігається зі злостю, яку ви повинні висловити на своїх батьків, і у вас є заборона на злість, ви повинні будете знайти це переконання. Зазвичай це буде якраз те, як ви будете виправдовуватись перед самим собою, чому ви зараз не змогли висловити злість. Ну, тому що моя мама, вона ж мене народила, і вона ж на мене витрачала всі свої гроші. Ви виписуєте це переконання і потім знаходите йому альтернативу за допомогою когнітивної реструктуризації. Тобто ви просто шукаєте альтернативні думки. Типу, ну і що вона мене народила? Я теж народив свою дитину, але я ж її не б'ю, тому що я її народив. Я на неї не кричу, я намагаюся замість цього поратись зі своїм стресом, я намагаюся дати своїй дитині найліпше і впоратись якось зі своїм стресом замість того, щоб випльоскувати на неї свій стрес. І все одно насильство є неприпустимим. Так вам треба буде кожного разу вишукувати свої слабкі лакуни, допоки ваш відос, хай це буде вже 3-й, 10-й відос, не вийде абсолютно логічним, переконливим. І поки ви самі для себе не будете мати таку залізну аргументацію, що ви будете вже повністю самі впевненим в тому, що ви аргументуєте. Наприклад, зараз відбуваються події. Росія напала на Україну. І я дуже багато думала про це. Я дуже багато звертала уваги на це. Весь свій вільний час я цю ситуацію обмірковувала, тому що для мене було дуже важливо зрозуміти, з'ясувати, що відбувається, збагнути, осягнути. І нарешті тепер в мене є стільки аргументів, тому що я вивчала цю інформацію, що тепер я можу просто годинами, днями, тижнями, місяцями дискутувати з людиною, чому їй варто, наприклад, з російськомовною людиною, чому їй варто переходити на українську мову, чому їй варто відмовитись від всього російського, чому це надзвичайно важливо, чому російської культурі тут, в Україні, не місце. Я буду це робити дуже спокійно, з жартами, тому що я залізобетонно впевнена у собі, і я знаю, що в мене стільки цих аргументів, що я цю людину 100% переконаю. Так само і вам. Треба думати, що з вами відбувалось, чому з вами відбувалось, на що це відбувалось, чому ця людина піддавала вас насильству. І шукати аргументи, досліджувати це явище. Я вам залишу в описі до цього відео посилання на книжки, які вам можуть в цьому допомогти та створити для вас необхідну теоретичну базу. Головний секрет
правильної конфронтації – це дуже ретельна підготовка до конфронтації, коли ви 99% роботи вже проводите наодинці сам з собою, і потім ви можете дуже легко це все висловити. І це буде відбуватись жартома, тому що всі свої болісні емоції ви вже пропрацюєте до цього. Відповідно, третій крок – ви можете безпосередньо зробити цю конфронтацію, якщо ви відчуваєте, що вам це треба, якщо вам це цікаво. Головне, ви повинні відчувати себе перед конфронтацією, як перед весіллям, чи як перед вечіркою, як перед якоюсь дуже прикольною, цікавою подією, повинно трошки бути так лячно, але так, щоб ви відчували себе стимульованими. Якщо ви відчуваєте себе невпевнено, ви залежите від своїх батьків, якщо ті, хто вас ображав, вже померли, чи вони абсолютно неадекватні, з ними немає жодного сенсу розмовляти, чи ви вже і так не спілкуєтесь, не обов'язково проводити конфронтацію, але обов'язково треба проводити все ж таки крок четвертий. Четвертий елемент. Пропрацювати своє минуле – це дуже важливо. Але все ж таки нам треба по-новому, активно будувати стосунки вільні від переносу з людиною, яка викликала в нас перенос. Наприклад, якщо в присутності свого керівника вас паралізує, ви напружуєтесь, ви стаєте догодливим, ви не можете з жодного слова вимовити, ви не можете пожартувати. Вам треба буде докладати зусиль до того, щоб побудувати з ним легкі, розкуті, демократичні, дружні стосунки на рівних. І щоб поруч з ним почуватись без сорому, без провини, без страху. Лайфхак. Як ми це робимо? Вам треба згадати людину, з якою у вас немає переносу. Наприклад, ваша подружка, з якою ви теревенькаєте, талалаєте, балакаєте, постійно жартуєте, ви щось їй висловлюєте. І поруч з нею ви можете дозволити собі бути абсолютно різною. Ви можете дозволити собі бути безглуздою, тупою, дуже легкою, абсолютно різною. Поруч з нею ви можете помилятись, жартувати над собою. Ось, уявіть собі, що ваш керівник – це ваша подружка. Вам треба увійти в медитативний такий стан, згадати, як ви почуваєтесь поруч з цією подружкою, щоб вам стало легко, щоб вам стало весело, щоб у вас з'явилась довіра. І потім намагайтесь переносити вже ось це на свого керівника. І вам треба, головне, переконатись на реальному досвіді, що ваші страхи, вони не справдяться стосовно цієї людини. Тому що, пам'ятаєте, ви вірите в те, що ваш перенос є реалістичним, а він не є реалістичним. І знаєте, що є заохочуючим фактором того, що ви ніяк не можете переконатись в тому, що реальність вона не така, як ваші чорно-білі картинки, як ваші ілюзії. Тому що ви це не перевіряєте на практиці, тому що ви поводитесь таким чином, ви стали рабом своєї поведінки, в яку вас загнали ті, хто вас ображали. І ви вже не йдете в свій страх, в свій сором, ви навіть не перевіряєте цього. Це, наприклад, як колись вас налякали водою, вас страх плавати, і ви навіть не йдете пробувати плавати потім, протягом свого життя. Ви кажете, ні, там глибоко, я втоплюся. Тому вам треба йти якраз в свій сором, в свій страх, в свою провину. Якщо вам ніякого просити когось про щось, вам треба просити якомога більше. Якщо ви стидаєтесь, висловлювати свої думки, жартувати, показувати своє специфічне почуття гумору, вам треба якомога більше жартувати. Якщо ви соромитесь проявляти свою жіночність, свою сексуальність, показувати різні частини свого тіла, вам треба навпаки тренуватись це робити. П'ятий елемент супер кайфовий. Дуже багато людей мене питають: Женю, я знайшла, що в мого хлопця перенос. Як мені допомогти йому його позбутись? Друзі, в мене для вас, напевно, погана новина. Якщо ви не можете для нього це дуже переконливо довести та концептуалізувати таким чином, щоб він це зрозумів, ви самі для себе цього ще не зрозуміли, і, скоріше за все, в вас є перенос, який ви ще самі не пропрацювали. Тому перше, що ви робите, ви не уникнете цієї ситуації. Читерство не пройде. Спочатку ви самі для себе пропрацьовуєте свій
перенос по перших 3 кроках. І тільки після того, як ви отримуєте свій живий, практичний досвід, як ви подолали цю проблему, ви зможете довести це для своєї рідної людини. Друзі, я вам гарантую, у вас, скоріше за все, в самих є перенос. Ви самі ще невротички. Не намагайтесь бути швецем без чобіт. Ви нікого цим не обманете. Ну і давайте останнє. Ви психотерапевт. До вас прийшла людина, в якої є перенос. Вона каже: боюсь свого керівника. Не можу вільно з нею працювати. Дуже догодливим стаю. Вам немає сенсу проводити аналіз цього переносу. Вам треба в першу чергу знайти цей перенос в ваших стосунках, тому що він блискавично почне це все переносити на вас. І вам треба цей перенос з його боку стосовно вас помітити, підхопити, після цього не дати йому будувати з вами стосунки під впливом цього переносу. Вам треба його з цим переносом конфронтувати, підставити йому дзеркало, щоб він себе побачив. І сказати: дивись, ти зараз розмовляєш зі мною так, так, так і так. Дивись, ти зараз мені кажеш: я розумний. Але я не кажу, що я розумний для того, щоб ви мене похвалили. Не думайте, що я хочу вам сподобатись. Я просто кажу, що я розумний, тому що я просто хочу вам показати, що я вже цю інформацію для себе обдумав. Ось ви йому показуєте це. Дивись, зараз ти виправдовуєшся переді мною, щоб я щось про тебе не подумав. А що ти думаєш, що я про тебе подумав? А чому ти не хочеш, щоб я це про тебе подумав? Тобто ви йому не даєте грати свою застарілу, оцю ригідну мелодію, яку він відтворює весь час по своєму життю. Ви йому не даєте цього зробити. Ви його не пускаєте сюди. Ви не даєте йому будувати стосунки під впливом переносу. Ви його з цим конфронтуєте, і це вже відкидає його в минуле. Ви показуєте йому, що не треба так будувати стосунки. І ви з ним будуєте стосунки альтернативно, демократично. Ви не даєте йому боятись себе. Ви йому показуєте, що ви добра людина, яка не буде його засуджувати. Ви не даєте йому ідеалізувати себе. Ви показуєте, що ви не будете авторитетом, який буде його контролювати. Коротше, вам не треба вестись на цю пісню, вам не треба думати: о, я такий крутий психотерапевт від Бога. О, він мене ідеалізує, тому що я ідеальний. О, я буду його критикувати, тому що я знаю, як правильніше. Вам треба бути простим, демократичним, живим. І тоді, коли він зможе спертись на цю реальну нову альтернативу, яка буде базою всіх його майбутніх вже здорових стосунків, ви будете першою людиною, яка довела йому, що йому не треба будувати стосунки з переносом. Тоді в нього вже з'явиться реальна, адекватна можливість зробити також з вашою допомогою аналіз свого переносу. Друзі, бажаю вам продуктивної, цікавої роботи над собою. Я скоро підготую для вас нових психологів, які будуть працювати за цією методикою, тому що я скоро буду створювати супервізійну групу, яка буде супер крутою. Підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Залишайте в коментарях результати своєї роботи над собою, ставте мені вподобайки, чекайте на мої нові відео, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Я нагадую вам, що я збираю гроші своєму другові Ісмаїлу Халікову на його поточні потреби. Це військовий Збройних Сил України. Якщо ви не хочете донатити йому, будь ласка, донатьте на Збройні Сили України тому, кому ви хочете. Наближайте перемогу України на психологічному фронті. Давайте зробимо так, щоб українці якомога скоріше стали психічно найздоровішою нацією. І всім па-па!